Подати заявку на оформлення субсидій відтепер можна через мережу інтернет. Сервіс запрацював офіційно. Вже є перші жителі краю, що подали копії документів у такий спосіб. Дійсно, громадяни, які не звернулися ще за призначенням субсидій, мають право тепер здійснити подачу своїх копій документів через електронний сервіс, який розроблений Міністерством соціальної політики. Крім того, хочу сказати, що ці заяви всі надходять до районних управлінь і опрацьовуються місцевими управліннями соціального захисту. Наразі механізм призначення субсидій через інтернет не врегульований остаточно. Однак у Департаменті соціального захисту населення гарантують, що кожну електронну заяву розглянуть спеціалісти. Якщо заявнику, який подав в електронному вигляді документи, получається субсидії, тоді управління соціального захисту контактує з заявником і той подає заяву і декларацію, ці документи вже чи надсилає поштою, чи подає особисто до управління соціального захисту. Але навіть ще поки це законодавчо не врегульовано, але це дає певний позитив, тому що людина кожна може розрахувати свою субсидію, не виходячи з дому. Заявку на оформлення субсидії потрібно заповнити на сайті Міністерства соціальної політики subsidii.mlsp.gov.ua. До слова, наразі 173 тисячі представників домогосподарств області подали документи на оформлення субсидій. Люди можуть звертатися і надалі. За документами, поданими зараз, субсидія буде нарахована у грудні. Сьогодні звертається в день по області вже менше. Ще минулого тижня зверталося приблизно близько 1300 осіб за призначенням субсидії. От сьогодні, за останніми даними, за попередній день звернулося 985 заявників. А призначення складає в день управліннями соціального захисту 1440 в день справ субсидій. Тобто ми вже говоримо, прогнозуємо вихід з піку звернень. У листопаді цього року на виплату субсидій в області витрачено 186 мільйонів гривень.